Снималось, снималось. Добре. На ту сторону станьте, ну, ну зійдіть, що машина зіб'єте, щоб мені сім'ю вашу кормити. Перейдіть на ту сторону. Перейдіть на ту сторону. Ми спілкуватися будемо? Ну ви стоїте на проїжджій частині. Де на проїжджій? Ну, ну дуже. Я не, ну ви ризикуєте здоров'ям. Я нічого страшного. Ну станьте, вам складно там стати. Я спілкуюсь з водієм, а не з пасажиром, правильно? Ну давайте. Почти вовремя. Щоб ви до мене претензій не мали, якщо у вас, не дай Бог, щось, ну мало лі, що на дорозі стоїть. Без питань. Добре. Робота така. Давайте, я вас слухаю. Чому їхали поза межами населеного пункту без вимкнених фар ближнього світла? Хто? Ви. Ну якраз я зупиняв. А подивитися можна? Що? А можна подивитися? Звичайно, в автомобілі на реєстраторі. А, не зрозумів. Ну так принесіть, ну ознайомте справу. Я порушу правила дорожнього руху чи як? Ні, ви порушив? Рухались. Ознайомте з порушенням, будь ласка. То я ж вам кажу, чи ви не чуєте мене? Так. Ну, я вам сказав причину зупинки? Сказав. Підійшов, представився. Ну дайте, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобілі, поліс обов'язково страхування наземних транспортів. Посвідчення водія серія АМ номер 367. 23. Для ознайомлення, на словах я ж не можу... Ну я ж вам на словах вірю, що я без світла рухався. Ну то я ж вам кажу, у нас в службовому автомобілі встановлено відеореєстрацію. Ну а в мене в сумці лежать права. Ну то покажіть, я ознайомлюю. Сначала ви мені. Ну давайте по-чесному. Що по-чесному? Сначала ви мені, потім я вам. А як це так по-чесному? Ну так, ви мені, а я вам. Ну то давайте. Давайте, ви перший. А чи я перший? Ну ви старший. По званню. Да? А у вас є яке звання? Рядовий. В запасі. Інспектор, що будемо робити? Ну як що? Будете показувати посвідчення водія? Покажу. Після того, як ви покажете мені моє правопорушення. Без питань, пішли в автомобіль, покажу. Це не серйозно. Чого не серйозно? Це я з вами піду, ви мене поб'єте, і що я тоді буду робити? То у вас люди сидять, то і вони теж з нами йдуть. Вони мовчать, ви бачите, як вони бояться? Ви озброєний, блін, непонятно. Ні, жезлом? Ложкою бить можна. Так? Я вам кажу. Ну це ж хорошо. Ми спішимо. То це ж хорошо, що ви спішите. Давайте будемо дивитися ваше посвідчення водія і документи на автомобіль. Давайте не торгуватися, ви перший, потім я. А я ж не торгуюсь, я на роботі. Я вас зустановив за явне порушення правил дорожнього руху. От на що ви мене так от наговорюєте на мене? Ну капець. Ну на що ви так на мене наговорюєте? Та я ж не наговорюю. Та ну як не наговорюєте? Ну... Хочете ознайомитися, пішли до нашого автомобіля ознайомитись. Хочете знайомитися з правами, сідайте в автомобіль, посуньтесь, хай сяде. Сідать? Ну а як? На мені як, до вас теж йти. Тільки посередині. Сідайте посередині. Я ж не можу службу автомобіля. А я можу? Це спецтранспорт. У вас там все, обладнання, там, документи. А я сяду в машину. Що ви скажете, що я вкрав постанови у вас? Та ми ж вас ознайомимо. Ну не, я вам не вірю. А як це буде? Побігу. Та це, ну, це не по-пацанськи оце. Як це не по-пацанськи? Ну так, ось ви порушили, доказати не можна. Це капець. Та як це не можемо? Все ми прекрасно. Так, поїхали, я спішу, б'ємо. Все, ми спішимо. Покажете, поїдемо. Це капець. Будемо далі так стояти, спілкуватися, бачите? 15 хвилин, не більше, ви знаєте. Тоді чого вже протокол затримання. Чого 15 хвилин? Чим це передбачено? А чим це не передбачено? Ну то ви ж кажете. Хорошо, я поїхав. Чого? Ну а чим це передбачено, що я не можу їхати? Ну то я от зупинив, я ще не перевірив ваші документи, а вдруг це умовний транспортний засіб. Ой, що? Все може бути. Ну. Тим паче я такий стрьомний. Так, ну ми спішимо. Наші цеверівці ждуть. Блін, капець. Будемо дивитися чи ні? Я не знаю, кажіть. Ну то давайте подивимося. Та несіть, будемо дивитися, бо бисом. Так, давайте, несіть, то будемо дивитися, бо ми спішимо. У мене три свідка кажуть, що я їхав світлом. Так. Пацани, кивніть головою. У мене реєстратор. Дивіться. І допорник каже, що без. Бля, давайте щось рішати. Ви знаєте, що у вас там нічого нема. Я зараз буду писати заяву про безпричинну зупинку. Все, поїхали? Да. Пиши. Листочок, ручку дайте. Та ну це, ну що це, ну блін, ну не серйозно. Сідаєте, дивитесь документи. Документи показуємо тільки в машині. То будьте в машині, покажіть мені. Та... Ви ознайомлюєте з правопорушенням? Коротше, все, я поїхав. Да? Ознайомлюєте, ні? Пішли ознайомлюю. Та не буде нікуди ходити. Я, тут... ви вже поч... я вже починаю нервувати. Бачите, я спочатку сміявся, веселився. Вже не смішно, є докази. Та треба ж не нарушати. Та я ж не нарушаю, ну дивіться, світло включене, включене. Свідки кажуть, що... Ви якраз передо мною включили світло. Та що ж це капець якийсь. Все,
Давайте, я согласен на малозначимість. Я їду. Показуйте. Все, до побачення.